Вітаю, друзі! Пропоную на огляд колекційний набір монети України 2021 року, присвячений 25-річчю грошовій реформі в Україні. Випущений Національним банком України 15 вересня 2021 року. До колекційного набору входять розмінні монети України номіналом 10 та 50 копійок. Також обігові монети номіналом 1, 2, 5, 10 гривень. Та пам'ятна медаль присвячена 25-річчю грошової реформи в Україні. Так, виставимо зараз так гарно, щоб було видно. Тираж даного набору складає 20 тисяч штук. Отак, фокус. Є фокус. Так. Значить, 25 років тому, у вересні, точніше 2 вересня 1996 року, в обіг увійшла нова українська валюта – гривня. Сьогодні ми навіть уявити не можемо нашу країну без власної національної валюти, адже вона стала одним із важливих символів державності та економічної незалежності України. Нині Національний банк має сучасне високотехнологічне банкнотно-монетне виробництво та забезпечує економіку держави банкнотами і монетами необхідних номіналів та високої якості. До колекційного набору входять монети номіналом 10 та 50 копійок, виготовлені із низьковуглецевої сталі з латунним покривом. Монети номіналом 1 та 2 гривні – з низьковуглецевої сталі з нікелевим покривом. Монети номіналом 5 та 10 гривень зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Пам'ятна медаль із Нейзельберу. Пам'ятна медаль, що входить до набору, присвячена 25-річчю грошової реформи в Україні. На її аверсі, на тлі стилізованої захисної сітки, розміщено малий державний герб України. По центру. Написи «Україна» вгорі, рік карбування 2021, внизу і праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так. Бачимо монетки, які виготовлені в покращеній якості, з дзеркальними полями. Так, розглянемо реверс пам'ятної медалі. Монетки ви всі, вам всі вони знайомі, всі ви їх бачили. Так, значить, на реверсі пам'ятної медалі зображено стилізовану гривню київського типу. Ось вона, да, знаєте, яка розділена посередині навпіл. Ліва частина її матова, права частина дзеркальна і має напис «Грошовій реформі в Україні 25 років». Ліворуч від гривні елементи, що символізують трансформацію фінансової грошової системи. Мікросхема угорі. Та на мікросхемі графічне зображення гривні. Ось бачите, буква Г та, що він теряє фокус. Буква Г та лінії. Так, знизу, трохи нижче у нас, що там, цифри двійкового коду. Праворуч на дзеркальному тлі сучасні обігові монети. Вон гривня нового типу і старого типу. Художник, автор пам'ятної медалі Владислав Яровий, скульптор Андрій Дем'яненко. Програмне моделювання здійснював Віталій Андріянов та Юрій Лук'янов. Так, можна ще, мабуть, не ховати. Тут у нас, що, розглянемо палітурку. Ось тут є у нас написи, бачите, друзі, українською, англійською мовами. Тут англійською. Ось так вона виглядає. Спереді, ось так ззаді. Технічні характеристики монет. Номінал, метал, діаметр, маса, наведені українською та англійською мовами. Ось такий, друзі, набор і трішки історії по грошовій реформі.
Ось тоді, коли було 2 вересня 1996 року, ось таку банкноту, купюру номіналом 100 тисяч карбованців за реформою змінила ось така 1 гривня. Отакий був курс обміну. 100 тисяч карбованців на 1 гривню. Я декілька варіантів взяв. І ось, наприклад, за 500 000 або 500 тисяч карбованців міняли на 5 гривень. Ось такий був, друзі, курс обміну купону карбованців на, власне, гривню. І ось ще така цікава штука в мене є. Дивіться, що у нас тут. Зрозумієте, в чому прикол одразу? Ну, я гадаю, що всі зрозуміють. Тут у нас що ми маємо? Гривня, 50 копійок, 2 двадцятки, 70 виходить, 5, 6. Гривня і 76 копійок. Отакий був курс тоді гривні до долару. Тобто за гривню 76 копійок або за 176 тисяч купону карбованців міняли на 1 долар. Так що так, друзі, такий набір, трішки історії. Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі.